Кожен чиновник, який ставить свій підпис на е, дозволах, які дозволяють в центрі міста в історичному ареалі, будувати багатоповерхівки, має теж нести відповідальність. Тобто я також буду погоджувати чи відмовляти в погодженні, коли там десь на Хрещатику будуть намагатися побудувати 100 чи, чи 70 метрів. Як хотіли біля Дніпра, мені було відомо. Я буду відмовляти, і от кожен чиновник, який надав згоду, підписав ті документи. ну, Мені здається, він украв у майбутнього у всіх киян і не тільки киян України. Він вкрав те історичне надбання, яке ми отримали від батьків. Тобто має бути відповідальність не тільки забудовника, а й чиновників.